Хмельницькому міському центрі надання адміністративних послуг планують збільшити перелік послуг. Зокрема, планують видавати паспортні документи та посвідчення водія. Про це йшлося 17 серпня на засіданні комісії Хмельницької міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції, надзвичайних ситуацій. У нас ЧНАП отримав субвенцію з державного бюджету на закупівлю обладнання для видачі паспортних документів і обладнання для видачі посвідчень водія і реєстрації транспортних засобів. Обладнання для реєстрації транспортних засобів вже отримали, тільки ще не приїхав спеціаліст для його встановлення, чекаємо. А для обладнання для видачі паспортних документів зараз подано документи на тендер, проходить зараз тендерна процедура. І я думаю, в вересні місяці ми його також отримаємо. Тому ми ці послуги будемо надавати в ЦНАП, і, звичайно, я його зараз ношу до переліку адміністративних послуг, які будуть надаватися через ЦНАП. Збільшиться надходження в бюджет, тому що багато людей, наприклад, отримання паспортних документів, закордонних паспортів, їдуть в Черкаський сервісний центр, і, звичайно, кошти йдуть до черкаського бюджету. Те, що в нас, ну, тут справа в тому, що це покращення для наших жителів міста, тому що завжди черги, ви ж знаєте, у паспортному столі. І скільки виходить, скільки це зручності? Так, і буде набагато. Коли я пам'ятаю, ми почали здійснювати прописку-виписку, скільки в нас спочатку було людей стояли, які там толпами звідти повернулись до нас. І, звичайно, посвідчення водія, це зручно отримати тут. Ну, це отримання без іспитів. Якщо там воно втрачене, якщо обмін посвідчення, і також транспортні засоби, тільки нові, без огляду, тому що потрібна ж площадка, яка, де можна проводити експертизу, це нові транспортні засоби, і також, якщо якісь зміни там в назві юридичної особи, яка має транспортний засіб, чи зміни місця проживання. Для надання нових послуг додатково залучати фахівців не планують. Адже попередньо внаслідок реорганізації відділів виконкому Хмельницької міської ради до ЦНАПу приєднали державних реєстраторів. Відділ реєстрації приєднується до ЦНАП. І якщо зараз адміністратори приймають документи на реєстрацію юридичних фізичних осіб, на реєстрацію нерухомого майна і передають ці документи реєстраторам, то коли реєстратори будуть в штаті ЦНАПу, вони це можуть самі робити. І в мене просто звільняються посади адміністраторів, які зможуть надавати послуги уже по видачі паспортних документів і видачі посвідчень водія.